Найдавніша шахрайська професія – кишеньковий злодій – процвітає в Івано-Франківську. У народі їх ще називають «щипачі», а полюють вони переважно у маршрутках. Це було того року, в 85-му, пише Крайл Гаманець. Часто крадуть. Ми їздили на пари в пасічну, то в одної дівчині за два дні два рази Гаманець крали. Найчастіше жертвою кишенькового злодія є студенти. А якщо спудей ще й розсіяний, не стежить за своїми речами. Це справжній скарб для будь-якого крадія. Уважність слідкую за своєю сумкою, за своїми речами. Намагаюся ставати так коло людей, щоб завжди на видноті тримати свої речі і все. Зараз в інтернеті особливо дуже багато людей скажеться. Одного разу мені вкрали гаманець в маршрутці. Це було вже 3 роки тому, напевно. На кишенькових злодіїв можна натрапити і на центральних вулицях міста, випадково проходячи попри галасливу компанію. Тому на всяк випадок сумку слід закривати і нести поперед себе. Івано-франківці знають інші незвичні протидієві способи, аби уникнути неприємної ситуації. Не ношу гроші. Чіткої статистики постраждалих від кишенькових злодіїв немає, бо, як правило, стосовно дрібних крадіжок люди не звертаються до поліції. Дуже тяжко документувати такий вид злочину. Це безпосередньо треба затримати особу з викраденими речами. І є складності документування, хоча ми на протязі цього року задокументовано таких 23 злочини, направлено до суду. Залишається нерозкритими 64 випадки. Для більшої безпеки правоохоронці радять мати 2 гаманці для поточних і великих витрат, а цінні речі рекомендують носити тільки у зовнішніх кишенях.